Доброго дня, шановні глядачі. У нас в гостях на спільно ТІВІ Владислав Попович, один з ніжинських робінгудів. Він зараз в Києві на Майдані з Миколою Коханівським і іншими активістами Майдану. І він розповість нам про те, як відбулось звільнення і які його подальші дії і кроки, що він планує далі робити. Ну, перш за все, хочеться сказати, що дуже прикро, що для нашого звільнення пролило стільки крові. Перше, що хочеться зробити, це вклонитися героям України, які пролили свою кров. І всім, хто був присутній на Майдані в ті тяжкі ночі, дні, і своїм героїзмом переламали хребет цій злочинній владі. Окремо хочеться висловити подяку Комітету визволення політв'язнів, які на протязі всього часу займалися нашим звільненням, Єгору Соболєву, завдяки якому Україна дізналася про нас, і адвокатам Заруцькому Олександру, який на протязі декількох років безкоштовно захищав нас і доводив нашу невинуватість в суді. Я хочу сказати, що мене було засуджено на 12 років без жодного доказу моєї вини. Звинувачено мене в бандитизмі, вимаганні, розбої. Жодної вини, жодного доказу моєї винуватості не було встановлено. Єдиним доказом по справі це були слова наркоторговців, які були раніше засуджені за розповсюдження наркотиків, і їхні слова лягли в моє обвинувачення. І п'ятьох ще чоловік, які були зі мною. Які ваші подальші плани на майбутнє? Чим ви будете займатися? Подальші, ну, мабуть, подальші плани буду тут, скільки потрібно буду знаходитись на Майдані. І хочу ще раз звернутись до українського народу, коли у нас в державі створений люстраційний комітет. І я вважаю, що кожен громадянин повинен приймати участь у розбудові нашої держави. А що стосується чотирьох років, які я провів в СІЗО, я можу сказати те, що 10 з 10 ув'язнених, 8 ув'язнених сидить за те, що вони скоїли злочин для того, щоб придбати собі дозу наркотичного зілля. Я впевнений, що якщо міліція перестане кришувати наркобізнес у нас в державі, то злочинів стане менше на 50%, це як мінімум. Я вважаю, що кожен громадянин в своєму місті це буде як лакмусовий папірець. Якщо в місті є наркоторговці, це означає одне, я в цьому впевнений, що міліція кришує наркоторговців. Це проблема, якою, в принципі, не повинно існувати. Тому що найлегше з усіх злочинів – це викрити наркоторговця. Це найлегше, що може зробити міліція. А те, що вона цього не робить, означає тільки те, що вона на цьому заробляє гроші. Чи будете ви в подальшому боротися з системою наркоторгівлі і передавати свій досвід боротьби з цією саме системою, ну, то і іншим активістам, і там комітетам, які будуть створюватися? Я все ж сподіваюся, що в нашій державі міліція буде виконувати свої функції по боротьбі з наркобізнесом, і громадянам не потрібно буде перебирати на себе функції міліції і самим боротися з наркоторгівлею. Я все ж сподіваюся, що все-таки міліція буде займатися своїми справами, а не заробляти на цьому гроші. Дякую, удачі вам.